IP-камера Dahua DHIPC HDB W1230TP-S4 на 2 мегапікселі з фокусною відстанню 2,8 мм. Модель підійде для встановлення як на вулиці, так і всередині великих приміщень. Пристрій має високий ступінь захисту IP67 та антивандальний захист рівня IK10. Потужне інфрачервоне підсвічування дає можливість розрізняти об'єкти на відстані до 30 метрів навіть у нічний час. Підключення до камери здійснюється через порт RJ45. При цьому пристрій може живитись через цей же порт по витій парі або від блоку живлення 12 вольт. Купол у моделі статичний, положення камери задається при монтажі. IP-камера може бути підключена або до відеореєстратора, або до мережевого сховища. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як перетин лінії, вхід в зону та виявлення руху. Також для всіх тривожних подій можна задавати графік відсвітковування. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовано тривожні події. Ось реальний запис, зроблений цією моделлю. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Dahua, а також в програмі для ПК.